Верховна Рада провалила легалізацію медичного канабісу в Україні. Партія «Батьківщина» заявила, що і надалі не дозволить прийняти цей законопроект. Про це заявила голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко під час прес-конференції за результатами позачергового засідання парламенту. За її словами, влада маніпулює, переконуючи, що легалізація марихуани потрібна для полегшення страждань важкохворих людей. Це велика брехня, тому що постановою уряду ще з початку незалежності України всі наркотичні засоби, зокрема канабіс, визначені як такі, що можуть використовуватися для медичних цілей. По цій постанові хворі люди отримують наркотики в найважчий період свого життя, додала Тимошенко. Водночас вона переконана, влада була зацікавлена у тому, щоб дозволити переробку та продаж марихуани на території України для отримання надприбутків. Цей закон не про медичну марихуану і не про допомогу хворим. Це закон про величезні кошти, бо замість хліба вони на наших чорноземах хочуть вирощувати наркотик. І вони обурені, що мій виступ у парламенті зруйнував ухвалення закону, резюмувала Тимошенко.